Вже традиційно перед початком навчального року у Тячівському та Рахівському районах першокласникам дарують рюкзаки від народного депутата Василя Петьовки. Я хочу вас привітати від імені народного депутата Василя Васильовича Петьовки, вручити вам такі сумочки для першокласнички ваших. Цю акцію Василь Васильович проводить вже 10-й рік поспіль. Я теж батько двох дітей і приємно мені теж було, що в бюджеті хоч якась допомога, але є. Так що я прошу вас прийняти з любов'ю ці сумочки. Хай там у тих щоденничках будуть одні хороші оцінки, хай ростуть спортсмени, політики і директори шкіл, вчителя і так далі. У Тячівський ЗОШ номер 1 до першого класу підуть 75 школярів. І більшості з них вже вручили яскраві ранці з першим необхідним шкільним знаряддям. Тут і зошити, і пенали, і приладдя для творчості тощо. Я думаю, що це така перша необхідна річ для першокласників, коли вони приходять у перший клас. Там, бачу, є гарні і розмальовки, є і зошити, якісь папки. Це все те, що необхідно. Ну і, звичайно, сам рюкзак, він красочний, він гарний. Дітки з задоволенням себе вже відчувають першокласниками. Приємно вражені батьки. Дітки вже і чекають цього. Відповідно, ну і батьки вже, коли приходять писати заяви до школи, то вони питають, чи будуть вже і рюкзачки для першокласників, відповідно. Значить, це значить, що вони хочуть і чекають цього. Батьки радіють, що мають змогу отримати таку допомогу, адже кажуть, у наш час зібрати дитину до школи – задоволення не з дешевих. Гарно дякуємо за все, за підтримку, за все. Ми надіємося, що буде в нас школа. Ми дуже чекаємо школу. Це в мене друга дитина йде в перший клас. Вона не знає, що це таке, але я її підготовлю до того морально і психологічно. І надіємося, що будемо всі здорові. Дуже приємно, бо, як ви знаєте, в наш час досить нелегко утримувати дітей, давати все, на що вони заслуговують. А це дуже приємні подарунки. Гарно дякуємо Василю Васильовичу. Він справді дуже старається для людей і робить все для того, щоб ми хоч трішечки, але були щасливіші і добріші.